всім привіт! Запрошуємо вас на хокей. Ми у Краматорську і знову будемо дивитися разом з вами, як і позавчора, гру хокейного клубу Краматорськ із хокейним клубом Донбас Донецьк. У Донбаса Іван Полашков. І можу сказати, що набрався він так ігрової практики. Момент у Донбаса і шайба в воротах. Фактично перший момент, так, перший момент, і Короваєва пробивають, 1-0. Зараз ще раз пересуньку ліворуч, звідти Буценко на ляльку, і забиває Віталій Лялька, 1-0 на користь Донбаса. Ну і зараз пересуньку шайбу повозив, пересуньку на позицію для китка! Хтось з суперників вставляє ключку. Рятує зараз польовий гравець Краматорська свої ворота. Подарував суперник, ну, власне, своїми вдалими діями. Зрозуміло, що Краматорськ втрачає зараз шайбу. Сігарьов якраз повернувся з лави. Хороший простріл. І знову Віталій Лялька приймає вітання. У Олександра Пересунька дві передачі. Ну, так само, як і у Нікіти Буценка. Короваєв вступає в гру. Ух! Ви бачили, який політ? А закінчується все голом. Андрій Сігарьов перелетів через суперника, підвівся і кинув шайбу точно у ворота. Спочатку так виглядало все дуже і дуже страшно. По-моєму, Сігарьов це був. Ось Сігарьов перелітає через суперника. А потім відзначається голом, найкращий бомбардир УХЛ після передачі Віталія Ляльки, у якого 2 плюс 1. У Сігарьова 62 очко, 37 гол в 41 матчі. Костіков. Кидок від синій практично. Ох, який гол! 0-4! І знову забиває Тунгузін. Справді ефектний кидок у нього вийшов. Шайба зайшла із дзвоном у ворота. Поклав тут наліт і розрядив гармату. Все, за що ми любимо кидки здалеку. Ну, ви розумієте, що, в принципі, сьогодні так, що його поки що не пробили. Знову шайба у зоні Донбас перебуває. Перед Полошковим виростає його партнер.
Шайбу вивозить на безпечний рід. Той, який далеко від воріт. Буценко! О, гол! 5-0! Нікіта Буценко! З розвороту закидає. Андрій Сігарьов явно зацікавлений в своїй особистій статистиці, не лише в результаті команди. Незважаючи на 5-0, найкращий бомбардир УХЛ продовжує активно кожну зміну проводити. Шайба в воротах, 6-0. Парі матч. Вривайся в зарубу.